Славне село Мазепинці не лише своїм історичним минулим, а й сьогоденням, бо примножують добрі традиції тут, бережуть і шанують його жителі. А всіх їх береже чесний животворчий хрест. Від всього лихого. Ще зранку церковні дзвони покликали всіх на свято Трійці, де у спільній молитві дякували Богу та просили миру на землі. Зелені святки шанують сільчани, які годиться прийшли на церковну службу з букетами із різноманітних трав, серед яких безмінним є татар-зілля. Освятивши зелені букети та духовно очистившись, попрямували на свято рідного села. А тут вже теж приготування наповну. Майстри народного мистецтва славлять своєю творчістю мазепинці. Є і пасічники з діда-прадіда, які презентували свою продукцію. Звісно, який день села без шашликів, частувань і розваг. Свято шанують в селі героїчну історію і тих, хто її творить та продовжує писати мужністю і відвагою, патріотизмом. Із задоволенням День Святої Трійці дітвора розмальовувала ангелочків. Всі бажаючі могли долучитися до цієї справи. Свято було у всьому і навкруги, адже в Мазепинцях по-іншому не буває. Урочистості розпочала ведуча зі слів про село. Звивається стежиночка до рідного села, та найдорожча жилочка, де молодість прийшла, та ниточка без вузликів, що в серці я ношу, та найсвятіша музика, якою дорожу. Вшанували символи держави та поклали квіти до погруддя гетьмана Мазепи і поклонного козацького хреста. Юні жителі села Анічка, Катруся та Вероніка розповідали про свої мазепинці. Про те, що їхнє село найкраще на землі. А далі щирою піснею учасники хору вітали всіх присутніх. Ай, у вашій хаті завжди буде Сишинкою радості, славою, хорошою жінкою, сильних дочок на пливі, що вже ось вам люди щасливо. До слова запросили господиню свята, сільського голову Галину Морську. Дорогі друзі, ще раз, святом, з цим прекрасним святом Трійці, святом добра. І хай у нас в громаді все буде добре. Багато теплих слів, вітань, побажань, нагород, подарунків було цього дня на святі. Вшановували людей праці, ветеранів, всіх, хто докладає сил, коштів, розуму, хисту, любові для розквіту рідного села. Від родини Мазеп вітав зі святом Ігор Мазепа та духовний наставник отець Андрій. Розділив радість події із сільчанами Олександр Ференець. Зустрічаючи якого, очільниця села наголосила на тому, що благодійника тут добре знають і поважають. Та дякувала за постійну підтримку. Данчик наш, який ви подарували нам, ми вам геть дякуємо за нього. Ви що бачили, ми навіть не думали, скільки у нас дітей у Мазепинцях. Дякуємо вам. І це тільки був початок нашої дружби. У нас ще є наш ФАП, наша школа, наша почта. І просто наші громадяни, ми вам бажаємо миру, здоров'я, щастя і добра. Олександр Борисович зичив, щоб квітли мазепинці в добрі, радості, дитячому щебеті, мирі і злагоді. День села – це в першу чергу свято рідної землі. І сьогодні приємно дивитись на вас, на ваші життєрадісні, усміхнені обличчя. Через те, що я впевнений, що вас всіх тут об'єднує любов, шана і повага до рідного села, до рідного краю. Приємно дивитися на ваше село, коли воно не стоїть на місці, воно розвивається, змінюється інфраструктура, але при тому всьому залишається той самобутний, неповторний колорит, який притаманний вам.
саме вам, жителям цього славного і прекрасного населеного пункту. Дорогі земляки, я впевнений, що самим більшим надбанням села Мазепинці однозначно є ви, люди, які тут проживаєте, які творите і творили, і будете творити історію цього славного села. Я хочу побажати, щоб у вашому селі завжди народжувалися талановиті, обдаровані дітки, які прославляли не тільки село Мазепинці, не тільки Білоцерківський район, але й в цілому нашу неньку Україну. Я хочу, щоб у вашому селі завжди лунав дитячий сміх. Бо я, як батько трьох дітей, знаю, що саме дитячий сміх – це є правильний орієнтир для кожного дорослого у житті і є основна ознака істинного щастя для нас, дорослих. Хочу побажати бути вам сильними духом, добрими душею, щоб кожен день вам приносив тільки радість, задоволення, натхнення, нових трудових, творчих і енергетичних сил, віри, надії, любові. Зі святом вас, Святої Трійці, і Божої ласки, благословення для всіх вас. Свято вас, дорогі земляки! Свято продовжили нагородження, вручення подарунків та щирі українські пісні, які тут лунають в кожному куточку села. Бо добрі люди, працелюбні люди, гостинні люди, щедрі на позитив люди завжди йдуть по житті поряд з піснею. Нехай ще багато років лине мазепинцями пісня. Панує радість, нехай народжуються діти, много-много літа.